Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибачук. І ми зараз на прямому зв'язку з парамедкинею Маргаритою Турчак. Маргарито, вітаємо вас зі святом. Дякуємо вам за вашу службу, за порятунок життів і за те, що ми зараз у тилу можемо існувати, жити, проживати життя завдяки нашим захисницям та захисникам. Вітаю вас. Доброго дня, дуже дякую. Як наразі бойовий дух? Як бойовий дух завжди є, настрій завжди позитивний, не дивлячись ні на що. Ми не маємо права опускати руки, тому ми разом, ми діємо. Ну що, давайте тепер про вас. Розкажіть, будь ласка, як давно ви опинилися, власне, на фронті і чому прийняли таке рішення і як навчилися навичкам парамедкині? З моменту повномасштабного вторгнення ми з дівчатами, з подругами теж заснували свій благодійний фонд, намагалися всіляко допомагати військовим, але в якийсь момент мені здавалось, що цього недостатньо. Лють росла, любов до своєї країни росла, тож єдиним на той момент правильним виходом мені здалось доєднатися до лав ЗСУ, доєднатися до захисту нашої країни. Які наразі функції ви виконуєте, ну якщо можна про це говорити, звісно? Ми, медики, на евакуації, наші функції, власне, забирати поранених бійців, стабілізувати їх стан і довозити до лікарні, де їм нададуть профільну допомогу. Як багато людей зустріли там серед військовослужбовців, серед інших медиків, можливо, знайшли нових друзів. Ну, звісно, розуміється, що на фронті це твої вже брати та сестри, здається. Так вийшло, що в підрозділі, в якому я служу, в мене, в принципі, багато друзів, знайомих і людей, яких я безкінечно поважаю. Але дійсно тут знайшлось дуже багато нових друзів, людей, з якими, мабуть, ми будемо спілкуватись до кінця життя. Тут дуже багато класних хлопців і дівчат. Є в нас прекрасний начальник штабу, який в цивільному житті рятував життя діткам. Він працював в обласній дитячій лікарні. Зараз він на фронті. Є прекрасний хлопець, який в цивільному житті виготовляє обручки. Зараз він теж на фронті, мінометник. Є просто багато людей, які жили своїм прекрасним, звичайним життям. Хтось навіть був за кордоном, жив там, працював, налагоджував своє життя, але в якийсь момент зрозумів, що йому треба все кинути, приїхати назад в свою країну і захищати її. Тут всі хлопці класні, всі дівчата класні. І у кожного є своя неймовірна історія, яку він залишив на потім, до якої він тільки повернеться, коли ми переможемо. Пані Маргарито, якщо говорити про роль жінки у цій війні, от дуже багато захисниць зараз захищає медики, ті, хто працює зі зв'язком і так далі, цей список можна продовжувати. Як ви вважаєте, якою є роль жінки у цій війні? Роль жінки у цій війні та, яку вона сама обере. Якщо жінка впевнена у своїх силах, вона віднайшла в собі бажання служити, захищати свою країну, то вона має забути про стереотипи і діяти, робити те, що повинна. А в нашому підрозділі є жінки. Вони і на штабних посадах, тобто вони займаються кадрами, бухгалтерією, якоюсь роботою з документами, і є бойові посади. Тобто в нас є снайперка, в нас є бойові медики, є медики на евакуації. І немає жодних проблем з навіть якимось сексизмом. Ну, власне, у нашому підрозділі я можу казати тільки про наш. Жінки такі самі побратими, така сама повага як до жінок, так і до чоловіків. Вони так само виконують свої обов'язки, навчаються, стають кращими. Так що жінці в армії місце є. Маргарито, ви чудово виглядаєте. Скажіть, будь ласка, як часто є взагалі нагода себе
якось прикрасити, привести до ладу. Я не знаю, ну для важливо, можливо, це знову ж таки сексизм, але навіть помити голову, я розумію, що в польових умовах, ну це анріал якийсь. Ну, насправді так, умови бувають різні, буває пощастить, є прям ліжко і нормальний санвузол, а буває дійсно польові умови. Я намагаюся в будь-якому випадку привести себе до ладу, тому що це як це принаймні нагадує мені про цивільне життя. Так я почуваю себе ліпше, коли є змога вмитись, можу навіть нафарбуватись, якось випрати речі і таке інше. Хлопці з собою беруть одноразові душі, якісь серветки, кип'ятять якимось чином воду або просять там десь, можливо, місцевих жителів допомогти їм з цим. Дуже багато людей йде на поступки, допомагає, там надають свої якісь там бані, душі і таке інше. Тобто за великого бажання можна виглядати і почувати себе нормально. Так що, як так, такової проблеми, мабуть, і немає. Маргарита, відомо, що ваш чоловік також парамедик. Чи ви зараз разом служите, чи порознь? Як він відреагував на ваше бажання йти на фронт? Так, мій чоловік парамедик на фронті, ми разом з ним в екіпажі. Ми працюємо разом. Досвідчений парамедик, служив ще з 14-го року, після в цивільному житті став сертифікованим Міністерством охорони здоров'я інструктором з надання домедичної допомоги, і зараз ми разом доєднались до нашого підрозділу. Відреагував нормально, він прекрасно розумів, що до цього дійде, ми готувалися, до якогось моменту намагались бути корисними в цивільному житті. Коли я волонтерила, він безкоштовно проводив тренінги з надання допомоги для цивільних, військових, поліцейських тощо. І якось ця ідея прийшла в обидві наші голови, тож ми вирішили разом приєднатися і працюємо, допомагаємо одне одному. Він мене навчає. Я в нього вчусь, він коригує все, що я роблю. Навіть комфортніше, якщо ми разом. Кожен з нас знає, де ми, що ми, живі, здорові. В якісь критичні моменти я знаю, що поруч є людина, яка підкаже, пояснить, заспокоїть, надасть якусь пораду. Тож саме завдяки тому, що ми разом, цей період проходить набагато ліпше, ніж міг би. Любов все переможе. Так. Пані Маргарито, як часто потрапляєте під обстріли, і чи з вашої команди ви особисто за цей час не постраждали, сподіваємося? Нам пощастило, якось це нас трошечки обійшло. Друга команда парамедиків, яка працює з нами, періодично потрапляє під обстріли, але вони намагаються ховатись в укриттях, реагувати швидко, ну, не давати себе в образу, скажімо так. Але нам поки що щастило. Ми так вибираємо правильні шляхи евакуації, дотримуємось правил безпеки, дуже ретельно все досліджуємо, спостерігаємо, оглядаємо автівку перед тим, як виїжджати, тож якщо просто дотримуватись цих правил, я думаю, можна оминути якісь небезпечні ситуації. У парамедиків має бути парамобіль. Чи він є і чи всім необхідним ви забезпечені? Так, прямо зараз я знаходжусь в нашій автівці швидкої допомоги. Ми забезпечені повністю всім. У нас прекрасний штаб, прекрасний командир. Він досліджує повністю нашу автівку, дивиться, щоб було все і навіть більше, навіть те, що нам може не знадобитись, щоб воно в нас просто десь було. Плюс наш фонд з дівчатами допомагає, вони постійно забезпечують всім сезонним, якщо там сезон грипу, в нас завжди є якісь порошочки, вітамінки і таке інше. Ну і, власне, ми самі поповнюємо запаси, тому що після кожного виїзду чогось не
достає, і в принципі з цим теж проблем немає. Все є, кормлять, форму надають, ліки надають, все. А чи можете ви нам трошечки показати ваше місце роботи? Так, звісно. Мені екскурсію провести. Власне, у нас є 3 місця в швидкій на випадок більш важкого поранення і таких більш легеньких сидячих місця. Кабіна пілота, де у нас водій знаходиться. Так, тут у нас є дефібрилятори, штуки, які можуть поміряти тиск, зробити кардіограму. Там же є і пульсоксиметр. Ціла купа якихось ящичків і шухлядочок, де є ціла купа всього корисного, що ми задіюємо в роботі. Декілька рюкзаків парамедика на випадок, якщо потрібно виходити зі швидкої і надавати допомогу вже в полі. Ну, власне, якось так. Декілька робочих поверхень для того, щоб можна було розмістити все необхідне для роботи. Маленьке, компактне, але все вмістилось. Маргарито, наступають холода. Скажіть, будь ласка, чи ви вже утеплилися? Так, ми вже перевзули нашу автівочку. Самі утеплились, нам все надали. Я вже сиджу в тримухі, в декількох курточках, в зимових сапогах, тому що мені вже холодно. Хлопці, звісно, льотають на майках і шортах, але я їх не розумію. Я намагаюся зігрівати вже зараз. Маргарита, будемо поступово закінчувати. Чого б вам хотілося побажати нашим, власне, захисникам і захисницям? І як ви вважаєте, от зараз йде контрнаступ, наші захисники, так, захисниці, деокуповують територію, але я вважаю, треба наголосити на тому, що нам легко все не дається і дуже велику ціну ми за це платимо, що ворог просто так не кидає зброю і не тікає. Це все наша кров, яка проливається задля майбутнього. Тож, вам слово. Так, дійсно. Контрнаступ дається кров'ю, і як би ми не намагались висміювати ворога, робити жарти, меми з його нікчемності, варто розуміти, що ворог все одно сильний. Він бере кількістю, він бере своєю зрадливістю, якоюсь дією із-під тяжка. Ми маємо дійсно доволі сильного ворога. І наші хлопці і дівчата борються не з чмонями, вони борються з дійсно великою сильною армією і перемагають. І цей контрнаступ зараз це привід для радості, але коли все закінчиться, ми маємо осягнути все те, що ми втратили, всіх тих людей, яких ми втратили. Це найкращі люди, знаєте, як іноді кажуть всіляким цивільним, які може заважають комусь жити, там вживають алкоголь чи якось неправильно себе поводять, люди їх посилають одразу на фронт. Я хочу сказати, що фронт – це не заслання і не покарання. Сюди люди йдуть добровільно, люди, які готові захищати країну, і для цього вони навчаються, вони здобувають якісь навички, вони поліпшують ці навички. І постійно знаходяться в небезпеці і постійно готові до дії. Тому давайте просто не забувати про те, що Росія втрачає людей, яких варто втратити, а ми втрачаємо найкраще. І коли ми переможемо, ми просто не маємо права це забувати, забувати кожного з них, забувати ці імена, продовжувати любити свою країну, продовжувати поліпшувати свої навички в розмові українською, вчити історію, розказувати її дітям тощо. Я дуже вам дякую. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам обов'язково.
справедливість буде, світло переможе темряву, а добро переможе зло. Ми були на прямому зв'язку з Маргаритою Турчак, парамедкинею, говорили, власне, до сьогоднішнього свята. Як же пані Маргарита відважилася піти на фронт і як наразі ситуація, бойовий дух? Дякую вам, що виділили нам час. З вами була Анна Горбанчук. Ну, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».